натиснути кнопку SOS та врятувати собі життя. На Прикарпатті запрацював додаток, який викликає поліцію за лічені хвилини. Скористатися ним можуть люди, котрі потрапили в надзвичайні ситуації, стали свідками злочину, заблукали в горах або ж опинилися у заручниках. У таких випадках людина повинна натиснути на червону кнопку, після чого в координаційний центр поліції приходить сповіщення про загрозу життю людини, а також дані та місце її знаходження. Далі схема працює просто. Значить, у нас ми бачимо фотографію заявника, це те, що вже зараз національна поліція може бачити і ідентифікувати людину заявника. От. Ми бачимо точні координати вже на карті, нам не треба буде розказувати, де я, що я. І кваліфікація нашої події, це екстрений виклик у поліції, він проходить під погроза фізичною розправою або вбивством. Тобто ми бачимо максимальну інформацію, те, що нам треба відреагувати буквально за секунди. Ми це ставимо заявника, передано на патруль, все, у нас поїхали люди працювати. Крім того, у додатку буде розміщуватися ще й корисна інформація для громадян. Це повідомлення про затори у місті, інформація про місцезнаходження найближчого відділку поліції чи медустанови. А ще люди зможуть отримувати актуальні новини від полісменів та оцінювати їх роботу. За словами правоохоронців, така програма зараз просто необхідна. Додаток MyPol мобільний для поліції надзвичайно необхідний. В першу чергу із-за того, що оперативність повідомлення про ту чи іншу подію надає змогу ефективно спрацювати поліцейським адекватно на розкриття злочину, на затримання злочинців або відповідне реагування на правопорушення. Додаток MyPol можна завантажити безкоштовно в електронному магазині Play Market. Та поліція закликає використовувати його лише за призначенням і не робити фейкових викликів. Тетяна Пасічник, Сергій Попович, телеканал 402.